Досліджуючи історію та культуру, я багато подорожую по Буджаку, або, як його ще називають, Південній Бесарабії. Це частина Одеської області, між Дунаєм та Дністровським лиманом. В своїх мандрах я завжди намагався знайти щось автентичне, що нагадувало би про конкретне місце, про історичну епоху. Такими сувенірами стали смаки страв, які я куштував, та їхні історії, які я привозив своїм дітям. Я пригощав їх та розповідав історію місцевості. Я зрозумів, що смаки краще розповідають історію, ніж підручники. Так я почав збирати історії для своїх дітей та студентів. На Бесарабській дорозі пробка. Вечірній час пік. Повертаються додому головні працівники Бесарабського степу. Після першого курсу нас, студентів-істориків з Одеси, відправили на археологічні розкопки під Болград. В Болграді на базарі тоді я купив карнаци. І цей смак я запам'ятав назавжди. І, власне, в іншому місті, крім Болграда і крім сіл навколо, знайти карнаци неможливо. Це для мене була певна загадка. І от зараз в Болграді ми спитаємо про це у Сергія Русєва, який виготовляє карнаци. Добрий ранок. Добрий ранок. Я, можливо, неправильно пам'ятаю, як називається. В Болграді воно як звучить правильно? Карнак. Бо на базарі, коли я купував, там кажуть і карнаци, і карнацеї, і карнак. Це, скажімо так, тонкості саме регіону. Ну, точна назва дуже важлива, коли ти визначаєш карнак. Карнак – це моя любов з самого початку. Я спочатку коли скуштував, це сама вкусна страва, яку я тільки взагалі в Бесарабії. І після цього для мене асоціація з Бесарабією – це карнак. Да. Ти можеш допомогти приготувати, подивитися, як вона готується? Традиційно тільки галядина, так? Для цього. Так, ну що, Володя, сам фартух, пожалуйста. Так, і за стол. Треба буде здягнути. Так, це в нас яке м'ясо? Це говядина, саме вищий сорт м'яса, спина. Не жирне? Ні, не жирне, саме має бути м'ясо постне. Отак. Скажи, будь ласка, ти карнак коли вперше в житті скуштував? Ну, года в 4. Угу. Продукт пробував саме з дедушками. Вони завжди мене на вихідні брали в кречму. Тобто заведення, де продають як вино. Як корчма? Да, ага. Да. Продаю саме вино, і в основному карнаки були. Да. Карнак такий саме з телятини був, і з корови. Угу. От у мене внук, тільки почав ходити, саме угу. В годик зайшов сюди, нам всіх. От карнака попробував, і все. Дідуля, де мій карнак? Все, говядину. Ну, я скажу так, я в 19 років теж скуштував, я не можу тепер відмовитися. Я тільки завжди хочу десь знайти карнак, тому що це дуже смачно, дійсно. Значить, ми фарш зробили і порізали. І нарізали м'ясо, так. Да. Що далі робити от з цим? Зараз далі, що треба заправити його спеціями. Беремо чубицю, от береш саме з одної сторони веточки, так? Да? Отак. Береш, вона мита вся повністю, і отак робити, видите? Я такої рослини от не зустрічав раніше. Чубриться. Ну, это получается доминирующая специя, потому что она является консервантом в продукте. А багато треба чубриться для карнаки? Нет, немного. Аромат сумасшедший. Ну, и с гостринкой. Да. Там як, даже перець уже не треба, вона вже да, вона вже все. Но сейчас начало, а потом дальше сама этот острота будет дальше сама сходиться. И трошки немие. Так, теперь сейчас будем все смешивать его. Смешиваем. Это такий таз. Ну, старовинный. Ну, есть немножко такое, но он очень функциональный, удобный. Так, кидаем разом, да, напевно? Да, смешаем его разом вместе. Перчик. У нас мясо уже посоленное. Угу. Так, сколько перцев? Это солодкий. Тому... Сладкий переставьте. Не перебор. Так, раз. Значит, переставить каждый самый на свой вкус. Ставим чубрик. Я думаю, что хватит. Так, і цей гострий, так? Так, да, і гострий перець поставимо. Будемо ставити мало, тому що сама чубриця сама на остра. Угу. Ну що, тепер що? Беремо, смішуємо. Угу.
Як тісто. Да. Ну, так, дуже саме такий же принцип. Потім будемо його пару раз ударимо його об стол, щоб він воздух вийшов. Как раньше делали. Делали, я запомнил это прекрасно, и мы даже до сих пор делали, что через стекло надували кишку. А я думаю, навіщо тут керосиновая лампа стоит? Нет, так это же функционально, да. Для большой кишки. Вот через это скло? Да. Сюда надевается оболочка, да. Ага. Тут забивается мясо и дуешь. Ну что? Да, будем тренироваться. Так, это треба туда дути. Да, и... держи, только ты придерживаешь тут. Угу. Лопнуть можно. Что? Салаза вылазит. Да? Так. Опа, ничего себе. Спеціальний пакувальний апарат. Для мене була загадка, як це робили, наприклад, кочовики суджук. Це ж кочовий такий, да. В принципі, вид ковбасок. От, в них же не було ні м'ясорубок, не було ані оцих всіх приспособлень, щоб засунути. А тепер зрозуміло, да? Ну, можна порізати м'ясо, не обов'язково мати м'ясорубку. Да. Так, отже, у нас є ковбаска така. Да. Тепер знаєш, що вигнати повітря. Зараз це наближу так. А як ти думаєш, цю чубрицю, її привезли з собою в Болгарію, чи вона тут росла? Думаю, що багато речі саме все привезли з собою. Але багато речі потім вони змінилися. Тобто сучасна бессарабська чубриця відрізняється від болгарської чубриці. Так. Да. Ось зараз отак. Да? Пополам його. Так. Деяка на все висить отак. Угу. І скільки часу треба почекати, щоб воно приготувало? Ну, воно десь неділі дві сушиться. Якщо він постний, швидко сушиться. Якщо жирний, то довго. Угу. Жир держить влагу. Я лучше скажу. І ставимо його сюди на передній вид. Це вже готовий, да, продукт? Да. Один карнак, один бокал вина. Наші місцеві люди кушають його як? З оболочкою. Тут оболочка є. І режеться соломкою. І воно виходить абсолютно другий вкус. Тонкіший він. Да. Ви тоньше його відчуваєте, цей смак. Да. Дякую, Сергій. Дякую, що навчив. Тепер, по-перше, я буду пробувати і сам зробити вдома. І дітей своїх навчити. Я зараз перетинаю умовний кордон між кочовим та землеробським світом. Це Нижній Троянов вал неподалік від Болграду. Вважається, що саме тут проходив кордон між Римською імперією та племенами сарматів. Під час великого переселення народів кочовики нахлинули на Європу, саме через цю територію потрапили на Балкани. І принесли з собою певні елементи сільськогосподарської цієї традиції в'ялення м'яса. Коли вони вбивали коня для того, щоб приготувати з нього страву, кістки вони варили, а м'ясо вони ділили на такі тоненькі смужечки і підкладали під своє сідло. Вони фактично своєю вагою, да, вичавлювали з цього м'яса зайву вологу. При цьому в ньому також збиралися такі от специфічні, да, спеції, це сіль з кінського поту. І до кінця дня фактично формувалося, ферментувалося це м'ясо, і воно потім могло зберігатися достатньо довго, а можна було вже його вживати. Отакий специфічний спосіб виготовлення в'ялення м'яса, він був характерний саме для кочовиків. Але також болгарські колоністи, які сюди потрапили, принесли з собою спеції, які додали в цей рецепт. А такі прибульці, наприклад, як німецькі колоністи, вони фактично додали технологію виготовлення фарша. І карнаци, в принципі, є результатом цього симбіозу степових та землеробських традицій. Разом вони утворили такий бездоганний з точки зору сучасних болградців рецепт.
Реконструювати історичну страву я буду в спеціальній лабораторії у шеф-кухаря одеського ресторану Андрія Величка. Він сам виходить з Бессарабії, тому добре розбирається в смаках своєї малої батьківщини. Привіт, Андрій. Вітаю. Я приїхав з Болграда. В Болграді, ну, для мене візитівка цього міста – це карнаці. Угу. Корінь карна – так. Це італійське слово, значить говядина взагалі. А в молдавській мові, і коли їздив в Кишинів, звернув увагу, що є керницей, але керницей – це ковбаски взагалі. Не тільки з говяжого, вже зараз там все з різного. І вони можуть бути запечені в молдавській кухні. А в Болграді тою самою назвою називають зовсім іншу страву – в'ялені ковбаски, які, ну, мені більше нагадали суджу. Тому я приніс сьогодні два види м'яса. Красиво. Чому обидва цих види м'яса? Тому що я почав шукати, а звідки корінь в Болграді, власне, цього рецепту? Назва, скоріш за все, походження має інше, ніж сам рецепт. Тому що болгари не можуть використовувати молдавське слово для назви свого рецепту. Так, так, так. Скоріш за все, в оригіналі був якийсь інший варіант назви. Інше слово. І в Болгарії є таке слово, і воно звучить як луканка. Луканка – це, власне, по-болгарськи ковбаса, різних там способів, в основному копчена, іноді буває і в'ялена. Але головний її секрет, що вона готується з свинини і говядини. Є легенда, що чому так почалося, тому що болгари помітили, що турки не їдять свининою ковбасу, і якщо вони додавали свинину, значить в них не конфіскували під час оцих всіх воєн. Думаю, воно стало ще Але ми їмо свинину. Я не був би істориком, якщо б не почав копати, звідки ця назва луканка. Болгари думають, що це від назви цибулі, лук. Але я знайшов найдавніший рецепт в першому столітті, власне, вже нашої ери, в куховарській книзі римській Апіція. Є така ковбаса, вона називається луканіка. Mm-hmm. Бо це регіон на південній Італії, Луканія, де таку ковбасу готували. І цей рецепт, власне, 2000 років тому він зберігся. Він не зовсім повний, я не все там зрозумів, тому хочу тебе попросити, щоб ти допоміг. Давай, давай, зробити. Залюбки. Я капелюха сюди підчеплю, бо він мені вже заважає в руках. Дивись, м'ясорубок не було. Мені здається, що... У нас є... Да, от ножі точно були. Рецепт короткий, але там дуже багато різних спецій. Там м'ясо взагалі не присвячено майже нічого. Ого. А я задавався питанням. Що робили люди, поки в них не було м'ясорубки? І там, де проходили... Я можу тобі допомогти. Да, я не встигаю. Давай, ніж? Ніж. Тепер можна змішувати і солити, додавати спеції. Там, до речі, в античних рецептах ніколи немає пропорцій. Тобто написано... На смак. І ще дуже важливо правильно вимішувати. Угу. Добре вимішувати. Бо від того, як ми вимішуємо фарш, залежить те, наша ковбаска буде триматися або буде розпадатися. Угу. Я думаю, що кишка – це один з продуктів, який, ну, чи не з палеоліта використовувався так, в їжу. Так. Я більш не впевнений. Так, і зараз будемо спробувати, так? Ну, такою роботою можна дійсно убивати. Томні зимні вечори. Що будемо сьогодні робити? Давай ковбаску. Будемо начиняти ковбаску. Начинимо, так? До речі, саме слово «ковбаси» з тюркської мови перекладають як «начинене рукою». А, о. Тому, в принципі, ми з тобою я роблю ковбаси. Але у нас дуже непогано виходить, дивись. Бригада ковбасників готова. Ну, ну так. Так це ж вже... Все дуже-дуже гарно виглядає вже. Я так перекручую їх трішки. О, так. Молдавські карнацей, вони готуються на гратарі. Угу. Луканіка класична, вона була копчена. Карнаці в Болграді готуються в'яленням, тобто вимішаним. Сковородку, да? Сковородку. А ми можемо на пательні, да, напевно? Да, на пательні і в нашу, в нашу античну традиційну піч. Античну піч. Так, ось так от. Трішечки олії. Угу. Справжньої античної олії. Так, і за рахунок того, що вона буде запікатися у печі, так, вона може пригоряти. Тобто трішки-трішки водички ми підділимо. Все. І накривши кришкою, ми відправимо десь на півгодини у піч. Так. І потім без кришки ще хвилин 10-15 підпечемо. Все.
Я вже зачекався. О, гаряче. Ми її так довго начиняли і так довго чекали, поки вона запечеться. Диви, яка прекрасна вона всередині. А. А. Димок. Так. Вона хоч і не по-справжньому копчена, але з запахом димка. Вона на дровах. Пічна на дровах. Я розумію, чому ковбаса завжди була головним шедевром на столі. Так. Трошки більш жиру додати? Да, щоб вона трошки була більше. Сала полізти туди. Там сала не було взагалі, да, от процентів 20 сала нам було сочніше. Оце сочні елемент новацій, які пізніше принесли так, у зв'язку з новими можливостями. Дякую за рецепт першого сторіччя. Супер. Відправились в часи Христа. Карнаці – це неймовірний болгарецький делікатес. Гастрономічний сувенір і водночас традиційна страва місцевих болгар. Технологія начинення м'ясом, натуральної оболонки та її консервації, скоріш за все, паралельно виникла в різних кінцях Євразії. Проте саме тут, в Бесарабії, зустрілись тюрки-кочувики, молдавани, слав'яни та німецькі колоністи для того, щоб разом створити неперевершену та унікальну композицію, справжній витвір кулінарного мистецтва.